Раденька. На. Кинула. Людмила Скалига готує Тамарина. Каже, звати її одеситка. Любить вона мандарини, апельсини, хурму та виноград. За словами завідувачки відділу савців Лідії Осачі, із усіх мешканців павільйону ця тварина найбільш теплолюбива. Завжди шукає місце точковий обігрів, де можна і лягти, і погрітися. Не менше 16 градусів має бути в павільйоні з рептиліями та приматами, розповідає директор зоопарку Євгеній Іван. Щоб зберегти температуру під час відключень електроенергії, тут встановили буржуйку. Ці пічки, вони працюють за рахунок тління. От перекриваються задвижки ці шибарки. Для того, щоб вона не горіла активно, а тільки тліво. А от лемурам котячим пощастило менше, додає пані Лідія. Поставити буржуйку у їхньому помешканні немає технічної можливості. Ми кидаємо там солому, сіну, щоб тварина могла сховатися. Там, де великі групи, там трішки легше. Тут є пластикові вікна, пластикові двері. Це те, що все, що забезпечує утримання тепла. Не можуть без тепла і птахи, які мешкають в зоопарку. Доки не встановили пічки, вони мерзли, каже Оксана Коваль. Температура падала до 7-8 градусів. Плюс, тому вони погано харчувалися, нахохлювалися, ми переживали, що вони не захворіли, не отримали запалення легень. Завдяки пічці тепер тут завжди 18-20 градусів, говорить пані Оксана. Світло в зоопарку вимикають щодоби на 4-5 годин, розповідає Євгеній Іван. Тож у такий спосіб вони підтримують тепло. Вони працюють як бульяни, тобто у них за рахунок тління. А дров ми можемо на довгий час підтримувати необхідну температуру. Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.